краяни та гості Прикарпаття! Щиро вітаю вас та ваші родини із Новим роком та Різдвом Христовим! Нехай Новий рік принесе у ваші домівки достаток, а свято Різдва Христового зігріє ваші серця любов'ю і теплом. Рік, який минає, був непростим для всіх нас та усієї держави. Будемо вірити, що тільки спільними зусиллями, прагненням до примирення та взаємопорозуміння ми зможемо досягти утвердження української держави. Бажаю у прийдешньому році спокою, стабільності, добробуту, миру і злагоди всім жителям краю. Міцного вам здоров'я, сімейного затишку, здійснення заповітних мрій та Божого благословення. Слава Україні! Шановні краяни, дорогі прикарпатці, 2013 рік відходить в історію. Двері стукає рік 2014. Впевнений, багатьом з вас рік, що минає, запам'ятався безлічю приємних спогадів. Мені, наприклад, він запам'ятався тим, що цього року моя старша онучка вступила до Київського національного медичного університету, а молодша пішла до першого класу. Переконаний, в житті кожного з вас цьогоріч трапились такі події, завдяки яким цей рік запам'ятається вам на все життя. Наприкінці року наші люди зазвичай підбивають підсумки. Що можна сказати про рік, який іде? Минає ще один цікавий і насичений етап життя нашої країни. Етап, сповнений надій, звершень, перемог, десь труднощів, а десь радощів від їх подолання. Весь цей рік Україна, а в її складі і наше Прикарпаття, впевнено рухалось до європейських стандартів життя. Весь рік ми будували у себе Європу. Шлях цей, ви знаєте, був нелегким, тернистим. Деякі непопулярні, проте спрямовані на захист інтересів України та українців заходи, керівництва держави не завжди знаходили розуміння в суспільстві. Чимало людей вийшли на Майдан. І це добре. Адже той емоційний підйом, у якому наші громадяни вийшли на захист своїх прагнень до європейської України, продемонстрував: українці – це сформована, свідома нація. Нація здатна до консолідації зусиль заради спільного блага, заради майбутнього. А отже, усі євроінтеграційні зусилля президента України, уряду, нас з вами – просто таке приречення на успіх. Я вірю, Україна буде в Європі і увійде туди не жебрачкою з простягнутою рукою, а рівноправним партнером, з яким рахуватимуться великі розвинені держави, з яким вже рахуються європейські країни і над чим в даний момент успішно працює президент України Віктор Федорович Янукович. В переддень нового 2014 року хочу побажати вам міцного здоров'я, злагоди, а ще віри. Віри в себе, віри в людей, віри в те, що, незважаючи ні на які перепони, будь-яка справа, якщо вона робиться від щирого серця, буде успішною. З Новим роком вас та з Різдвом Христовим, дорогі земляки, дорогі прикарпатці! Хай буде все під Божим оком.
це не сон, а 21-й вік. Від серця серце в унісон новий дарує рік. Прощай, минуле, прощавай від прав, від було. Про лихо, брате, не питай, повіримо в добро. Чиясь душа, бо щось та й втрачено, бо є душа, лиш для гроша, лиш для гроша, за все заплачено. Лукали скільки, скільки злих, та Бог усі суддя. Попам'ятатимуть про тих, хто творить майбуття. Зерно, негоду й дощ переживем, зігріє нас тепло, лишень, щоб дух наш не зачах, не щерствіла душа, щоб Україна в рушниках українською була. Шановна громада Надвірнянщини, 2013 рік видався нам складним, непростим, в зв'язку з погодними аномаліями, в зв'язку з політичною ситуацією, в зв'язку з економічними труднощами. Але все ж наш район, як і вся країна, жила надіями, жила сподіваннями, жила вірою у світле, у краще європейське майбутнє. І до останніх днів ми все знадіялися, що ми будемо європейською країною. На жаль, не сталося. Незважаючи на відсутність фінансування, низькі заробітні плати, погані дороги, незважаючи на інші проблеми, все-таки ми надіялися, що наша Україна стане європейською державою. На жаль, не вийшло, на жаль, помилилися, і керівництво держави взяло інший курс, протилежний в сторону Європи. Але все ж, якщо Україна не стала європейською державою, ми з вами стали і залишилися європейцями. З людей, які працювали в Європі прибиральницями, чорноробочими, будівельниками, ми стали потужною, великою українською нацією, за яку говорить весь світ. І тому я горджуся, що я є українець. Напередодні Нового року і Різдва Христового я хочу привітати мешканців нашого краю. В першу чергу хочу звернутися до старших людей, чиї скроні вже позначені сивиною прожитих років. Я хочу подякувати вам за терпіння, за підказку, за допомогу, за сприяння. Я хочу побажати вам, щоб ви менше хворіли, щоб ви менше мали проблем і щоб ви ще довго нам жили. Ви нам так потрібні.
Я хочу звернутися до наших молодих людей, до студентів, до учнівської молоді. Ви доказали, що вам не байдужа доля нашої держави, нашої України. Ви доказали, що вам не байдужа ваша доля. І тому сміливіше беріть бразди правління в свої руки. Сміливіше доказуйте свою правоту. Ви доказали, що ви – то є майбутнє нашої України. Я хочу звернутися до підприємців, представників бізнесу, до виробничників, до тих, хто в нелегких економічних умовах, коли регулярно міняються правила гри, ви сплачуєте податки, ви забезпечуєте роботою людей, ви плачуєте заробітну плату, ви наповнюєте бюджет. За це вам велике дякую. Я хочу звернутися до нашої славної інтелігенції, до медиків, вчителів, до працівників культури. Велике вам спасибі за те, що за відсутністю достатнього фінансування, низької заробітної плати, ви все ж продовжуєте лікувати наших людей, продовжуєте навчати наших дітей, оберігаєте наші традиції, наші звичаї, нашу культуру. Я хочу звернутися до представників правоохоронних і силових структур. Ми вам дякуємо за службу і пам'ятайте, що ви присягали служити народу України. Я хочу подякувати лісівникам, нафтовикам, газовикам, будівельникам, всім представникам робітничих професій за якісну, за добру вашу працю. І, звичайно, не все в нас виходить так, як би хотілося. Звичайно, є плани, але я хочу побажати нам всім, щоб ми вірили, щоб ми повірили в себе. Повірили в своїх близьких, в своїх рідних, повірили в Бога, повірили в нашу славну Україну. І щоб ми навчилися радіти таким, здавалося б, незначним подіям, як схід сонечка, як щебіт пташок, як успішно прожитий день, як успіхи наших дітей. Бо з цього складається наше життя. Я хочу вам побажати, щоб Вифлеємський вогонь, який буде палати свічечками в кожній оселі, в кожній будівлі, в кожній хаті, зігрівав нас теплом, зігрівав нас надією на краще майбутнє, на європейське майбутнє. І нехай 2014 рік, який є роком святкування 200-річчя з дня народження великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, стане роком становлення великої України, великої європейської держави. З Новим роком вас, з Різдвом Христовим. Слава Україні! Шановні краяни, дорогі жителі Надвірнянщини, сердечно вітаю вас особисто і від імені районної державної адміністрації з наступаючим 2014 роком. Бажаю вам віри в своє майбутнє, віри в свої сили, впевненості у майбутньому своїх дітей. Бажаю оптимізму кожній родині, миру, злагоди, добра, благополуччя, сповнення надій, щоб наступний рік, в який ми вступаємо, рік коня, був продуктивний, був сповнений сил і енергії у кожного з вас, щоб ви з оптимізмом дивилися в майбутнє і щоб наша країна в перспективі стала цивілізованою європейською країною. Бажаю вам і кожному, зокрема, і вашим родинам міцного здоров'я, щастя, успіхів великих, добра, миру і затишку у ваших оселях і всього-всього самого найкращого. З наступаючим Новим роком вас і Різдвом Христовим! Добра, миру, злагоди і благополуччя в кожній вашій родині. Шановна Надвірнянська громада, у ці зимові дні, осені Вифлеємською зіркою і зігріті душевним теплом та добротою, любов'ю наших сердець, зі щирістю і радістю вітаю з найвеличнішими святами, Новим роком та Різдвом Христовим. Наближаються святкові дні, сповнені новорічними радощами та різдвяними щедротами, які загрівають людські душі, силаючи надію на добро та милосердя. Минає ще один рік, який став частиною нашої історії, і запам'ятався в ним у тих подіях, які сталися, і у тих мріях і планах, які втілилися у життя. Рік, що завершується, збагатив нас досвідом, згуртував і дав можливості вистояти для подальшого утвердження європейських цінностей та процвітання української держави. Вірю, що з приходом нового року осяяна та підтримана Божим благословенням громада міста тільки зміцніє і згуртується для спільної наполегливої праці для нашого рідного міста Надвірна.
Бо тільки в єдності, взаєморозумінні та взаємній підтримці зможемо долати всякі негаради та труднощі і втілювати в життя добрі починання на користь нашої громади. Переконаний, що любов до нашого міста Надвірна, прагнення зробити його найкращим, будуть головною опорою у наступному році, незважаючи на те, що цей рік буде дуже складний у фінансово-економічному плані. Традиційно Різдво Христове та Новий рік є родинними святами. Хоча ми, українці, розпорошені по цілому світі, але в цей різдвяний час поспішаємо зібратися біля родинного столу на спільну родинну молитву та святу вечерю. Тож нехай тепло родинного вогнища зігріває наші душі і серця, хай кожну домівку прийдуть святковий настрій, достаток, мир, злагода, увіра в завтрашній день. Так з думкою про щасливе майбутнє, з вірою у кращу долю, ми йдемо в 2014 рік. Від щирого серця бажаю вам, щоб різдвяна зоря запалювала в ваших серцях вогонь любові, надії та оптимізму, віри в себе, процвітання нашого міста, нашої держави, утвердження української нації. Зичу всім вам здоров'я, достатку, вашим рідним і близьким, добра, радості і Божого благословення. З Новим роком і Різдвом Христовим, дорогі надвірнянці! Христос все рождає! Шановні друзі, маю велику честь привітати вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай новий 2014 рік приходить до нас під знаком миру і добра. Любові і поваги до ближнього буде роком чистих помислів і добрих справ, багатим на нові здобутки та приємні події. Бажаю всім міцного здоров'я, віри, процвітання в нашу державу. Нехай збуваються мрії, нехай удача і благодать приходить у кожен дім. Нехай Новий рік принесе нам гарні новини, додасть наснаги творче натхнення, а також наповнить серця вірою, надією та любов'ю. Христос зароджається! Славімо Його! Щасливого Нового року та веселих різдвяних свят! Слава Україні!
Дорогі краяни, шановні земляки, щиро вітаю вас з Новим роком і з Різдвом Христовим. Новий рік очікується непростий, нелегкий. Він буде весь у боротьбі. У боротьбі за Україну, у боротьбі за наше майбутнє, у боротьбі за наших дітей. Я бажаю всім вам міцного-міцного здоров'я, бажаю вам щастя, бажаю вам впевненості в своїх силах. Бажаю вам, щоб у кожну домівку прийшло добро, радість, любов. Я впевнений, що ми переможемо, тому що ми боремося за ті цінності, за ті ідеали, заради яких наші батьки, діди і прадіди поклали своє здоров'я і поклали своє життя. Ми будемо мати справжню, квітучу, незалежну Україну, гідну для кожного українця. І кожен українець зможе себе реалізувати в цій великій країні. Ми є великий народ, велика нація, і ми обов'язково отримаємо перемогу. З Новим роком, з Різдвом Христовим! Шановні краяни, дорогі мої земляки, щиро вітаю вас із Новим роком та Різдвом Христовим. Для кожного з нас рік, що минув, був непростим. Але я вірю, що наступний рік принесе нам позитивні зміни. Тому я бажаю для кожного з вас сімейного благополуччя, достатку, віри у краще майбутнє. З Новим роком! З Різдвом Христовим! Шановні надвірнянці, сьогодні в переддень нового 2014 року
В переддень різдвяних свят я хочу вас і від імені Надвірнянської районної партії «Батьківщина», від імені фракції в Надвірнянській районній раді «Батьківщини» привітати з новорічними святами, привітати вас з різдвяними святами. Хочу привітати кожну родину Надвірнянщини, щоб вони в ці славні християнські свята відчули Божу благодать. Я хочу побажати, щоб кожна родина відчула спокій, відчула затишок в своїй домівці. Я хочу побажати, щоб ті процеси в громадянському суспільстві, які розпочалися в 2013 рік, наш Майдан закінчився перемогою. Щоб та справа, в яку вірять мільйони українців, дійшла до свого логічного завершення. І ми дійсно мали українську державу, в якій не соромно жити нам, українцям. Я хочу сьогодні побажати всім добра і хочу побажати, щоб Бог оберігав нашу державу Україну, щоб Бог оберігав кожну нашу родину. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Шановні краяни! Друзі, вітаю вас з наступаючим 2014 роком. Бажаю щастя, здоров'я та безмежної любові. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Насипала зима, прибісуватись зайнько, ялиноньки нема. Прибісуватись зайнько, ялиноньки нема. Мороз, чи вони в нього ніс? Він зайчика, стрибальчика у торбі наприніс. Він зайчика, стрибальчика у торбі наприніс. Маленький сірий зайонько, іди, іди до нас. Дивись, твоя ялинонька сія на весь палац. Дивись, твоя ялинонька сія на весь палац. У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька і зайчик з нею ріс. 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 Вінчуємо вас, гречні господарі, з чистим і здоров'ям, як на Новий рік, аби вам все поводило краще, як той рік. Вінчую вас по-гуцульськи, аби сте були такі дуже і веселі, як наші гори, аби сте дочекали відтепер за рік і на много літ. Дай вам, Боже, любов у серце, вічність у душу, розум у скроні, статки в долоні. Коли погаснуть новорічні гірлянди, коли відлунають різдвяні колядки, минуть святкові дні, які шануються в Україні, кожен з вас пишатиметься тим, що живе на такій землі, де має можливість бути учасником традицій і обрядів, які не обмежуються зимовими місяцями. Адже скидаючи снігове покривало, українська земля не втрачає святковості і колоритності. Тож пишайтеся своєю батьківщиною, на якій народжуються гарні пісні, на якій народилися і ви. Тут наші найрідніші обличчя. Тут наша українська хата. Вітаю всіх надвірнянців з новим наступаючим роком! Косичку рідних, шовкову косицю, всіх-всіх-всіх з новим роком! І побільше подарунків і снігу! Вітаю всіх своїх дітей, донечку Михайлину, зятя Сашка, сваху,
свата Славіка, усіх дітей, Зорянку, Іванку, онучків, усю родину, сестру Марію, брата Остапа, брата Василя і всіх знайомих, і всіх людей цілої України, аби ми здобули того, що добиваємося на Майдані. Аби цей рік нам приніс щастя, здоров'я, насамперед здоров'я. І аби Бог дав витримку тим людям, котрі добиваються на Майдані Євросоюзу. І вам так само бажаю зустріти гарно Новий рік і Різдвяні свята. Всього найкращого вам. Поздоровляю свою родину, жінку, Аню, Юру, Колю, Богдана, внучків, Віталіка, Вероничку, Володю, наступаючим з Новим роком. Бажаю всього найкраще їм прожити в 2014 році. Добра! Ви знаєте, я хочу побажати всім, ну спочатку привітати всіх з Новим роком, з Різдвяними святами і побажати всім-всім-всім людям щастя, благополуччя, радості, душевного спокою, гармонії, здійснення всіх бажань і сподівань, здоров'я і всього-всього-всього найкращого для нас усіх і для нашої країни. Хочу побажати всім своїм друзям, рідним, в новому році всього найкращого, в першу чергу здоров'я, і щоб в новому році здійснилися всі їхні мрії. Вітаю вас всіх, краян, родичів, всіх друзів, знайомих, кого я знаю, з Новим роком і з Різдвяними святами. Бажаю їм всього найкращого. Дорогі краяни, вітаю вас з наступаючим Новим роком. Бажаю вам щастя, здоров'я, а головне – це Різдво Христове, щоб ви просвяткували як найкраще по-українськи, а не по-москальськи. Дякую за увагу. Ну, мої родичі – то також краяни, також надвірнянці, тому я з особливим задоволенням хочу поздоровити всіх надвірнянців з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим, побажати всім всього найкращого, веселих свят і щасливого Нового року, звичайно. І хочу всім побажати, подякувати всім за ту позицію громадянську, яку вони висловили, що зараз дуже активно надвірнянці беруть участь в майданах і в місцевому, і в Київському майдані. Я вважаю, що наші зусилля, наша праця не пропадуть даром і обов'язково дадуть позитивний результат. Але нам треба цього разу витримати, стільки треба буде, стільки треба терпіти. Можуть бути різні форми, не обов'язково їздити до Києва, можуть бути і місцеві акції, які дадуть обов'язково позитивний результат. І ще одне є, я хочу подякувати нашій українській молоді, зокрема надвірнянській молоді, за їхню активну позицію, бо вони засвідчили, що в Україні вже повністю майже сформоване громадянське суспільство. Молодь – це ті люди, які мають жити в українській європейській державі, і вони роблять свою справу. Є ще друга частина надвірнянців – це підприємці, які підтримували впродовж тривалого часу Майдани і в 2004 році, і в 91-му році, в 90-91-му роках, і тепер підтримують особливо. Я вважаю, що наші народні депутати, коли звернуться до повернуть свої погляди до підприємництва, до підприємців, має бути спрощена європейська система не переслідування приватного бізнесу, а його підтримки. Спрощена реєстрація, зниження податків і масове лавинне збільшення кількості підприємців, які будуть утримувати свої сім'ї. Це не є просто так популізм. Не будуть не тільки підтримувати будуть свої сім'ї, вони будуть давати робочі місця людям, держава буде ставати на ноги економічно. Дякую. Веселий свят, щасливого Нового року. Дійсно, наближається Новий рік, наближаються дуже величні різдвяні свята. І в такі, напередодні цих таких подій хочеться привітати усіх добрих людей, усіх наших краян, усіх наших співробітників з цими величними святами. Побажати міцного здоров'я в першу чергу, всяких досягнень у житті, у праці, у тому, щоб справджувалися всі надії і побажання. У тому хочеться привітати, щоб усі діти наші, які підростає наше майбутнє покоління, зазнало радості, впевненості у дні прийдешньому, щоб всі наші люди жили в достатку, в мирі, в злагоді і взагалі, щоб все-все було всім добре. І вам також
також працівникам преси, тому що от з останніх подій ми бачимо, що це є дуже важка праця, невдячна праця, але звершень вам хороших досягнень і всього найкращого, щоб вас більше поважали, любили і шанували. Всяких вам благ. Шановні краяни, в цей нелегкий для нас рік я щиро бажаю вам щастя, здоров'я, порозуміння, миру і злагоди нашому народові, патріотизму і всього найкращого, щоб цей рік в майбутньому зробив все для того, щоб ми перейшли у щасливе життя і світле для нашого народу. Злагоди, миру на нашій українській землі – це саме основне, я вважаю. Здоров'я нашим українцям, успіхів. Ну, найперше, рідню свою, своїх донечок, які в даний час дуже далеко від мене, але я надіюся, що в них буде нагода почути татове привітання. Внуків своїх вітаю, звичайно. Знайомих, близьких, всіх надвірнянців з наступаючим Новим роком. І бажаю в новому році отримати перемогу там, де ми сподіваємося, перемогу нашого Майдану. Вітаю вас! Що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод. Рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері, дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було. Щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей. Повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували. Пенсії попіднімають, щоб не голодували. Щоб не стидно було вийти погулять. Вдіти гарний костюм та гуцулку станцювати. Вільний доступ до ресурсів незалежно від зв'язків. Незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу. Тільки так ми досягнемо прогресу. Українка, хто наступний? Культу сили та грошей. Стоп. Ми поставимо кінець. Я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець. Хто візьме хабаря, в космос полетить. В нас корупції не буде, тут таким нема де жить. Суботекс, алкоголь, метадон, нікотин. Кожний день пожирають дітей України. Я за овощі після спорту для всіх. Ча-ча-ча для старих і конфу для малих. 600 тисяч українців помирає кожен рік. А іще половина емігрує. Може Україна не дожити цей вік. Крім нас, українців, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу. І що ми дістали? Грошей народу не було і немає. Він з голоду тихо здихає. Хочу привітати з 14-м наступаючим роком жінку, дітей, онуків, сусідів, кумів,
брата Івана, братову куму Марійку. Бажаю їм щастя, здоров'я, веселих свят і спокою, і миру, щоб Бог поміг, щоб якось наша влада з нашою опозицією порозумілись, якось, щоб був спокій і гаразди. Тільки гаразди, здоров'я всім, щастя і вам теж. Дорогі земляки, надвірнянці, щиро вітаю вас з прийдешніми святами, Новим роком, Різдвом Христовим і Старим Новим роком, щоб Новий рік був набагато кращим для нас, щоб ми не стояли на майданах, щоб ми жили мирно, спокійно, багато і щасливо. Я привітаю начальство, щоб воно працювало з людьми, що йому треба людям. А вони ж не знають, напишеш або відписку дадуть і все. Побажання. Побажання, щоб вони здорові, щоб люди були коло них здорові. Ну а рідним що? Святий вечір би пройшов, Новий рік гарно пройшов, та й все. Хліб я взяв, сало є, все є. Все, дякую. Хотів би привітати всіх жителів Надвірнянського району з наступаючим Різдвом Христовим. Побажати всього найкращого, здоров'я, щастя, щоб наш район процвітав, щоб було тут гарно, щоб люди були посміхнені. Щоб їм весело тут жилося і всього найкращого, щоб Матінка Божа охороняла наш район від всякого і всю Україну від всякої біди, від всяких бід, аби було краще жити в нас на Україні. Дуже настрій передноворічний, кожен рік був, але цього року ні. Через те, що в нас робиться в Україні, через те, що ми маємо таку владу, що я... Не читала про таке і не чула в світі, що таке буває. Це просто жахливо, щоб так знущатися з народу. Це просто знущання. Не реагувати, наскільки тисяч людей приходить на Майдан, ставлять свої якісь, мету свою якусь ставлять свої якісь вимоги до влади. Влада не реагує, влада не чує народу. І це мене дуже хвилює, тому ці свята будуть тільки символічні, вони не радісні для нас, для нашого народу зовсім. Я би хотіла побажання, щоб Майдан, наш Євромайдан, добився своїх вимог, щоб ми жили щасливо, щоб ми жили в Європейському Союзі, і нарешті Україна була би найбагатшою і найцивілізованішою країною у світі. Звичайно, мені хочеться привітати, перш за все, наших надвірнянців з Новим роком і святами, щоб Бог їм дав здоров'я, терпіння, і щоб їхні всі мрії збувалися у нашому році. І перш за все хочеться привітати своїх рідних, мою мамусю, якій цього року виповнилось 82 роки, щоб Бог їй ще дав здоров'я. Хочеться привітати своїх дітей, щоб збувалися їхні мрії, щоб вони були щасливі, щоб Бог їх охороняв, і Матінка Божа завжди їх своїм покровом благословляла на все найкраще. Ну і вам, звичайно, всього найкращого в новому році, щоб ви були щасливі, щоб вас поважали, щоб вам все було гаразд в роботі і все найкраще. Я хочу поздравити своїх батьків, вчителів, своїх найкращих друзів і свою саму-саму найкращу подружку Таню. Я дуже хочу всім побажати, щоб цей був рік саме найкращий, ну і всього самого-самого найкращого. Хочу привітати своїх рідних з Новим роком, щоб в них було все добре. Хочу привітати свою найкращу подружку, свого брата. Хочу побажати, щоб в них цей новий рік був найкращий, щоб вони були здорові, щасливі і наживали добра. Я хочу привітати свого сина, невістку і свого внучка, внучка вчителів, щоб вони всі були здорові, щоб гарно провели свята різдвяні. Дорогий Тарасику, вітаю тебе з Новим роком. Бажаю тобі щастя, здоров'я, і щоб діточки тобі росли на радість, на добро. І знай, що в нас на Україні не так погано, як ти вчора дзвонив. У нас добрі, в нас люди хороші, але ми маємо такого
Паразита. Такого паразита, отак добре кричать, банду геть, дійсно, його як банду треба першого геть звідси геть, тоді ми заживемо краще. Бажаю тобі ще хорошого нового року зустріти і діточкам, він має аж п'ятеро, і всього доброго. Все? І всім людям веселого, щасливого нового року зустріти, саме основне, щоб було здоров'я, мир у цілій країні, щоб обійшлося без таких страшних ексцесів, а основне, щоб всі були здорові і щасливі. І з Новим роком, і з Різдвом Христовим, всього-всього найкращого всім людям і нам також. Щиро вітаю всіх жителів Надвірнянського району з наступаючим Різдвом Христовим, з Новим роком, з Йорданськими святами. Бажаю всім, як кажуть, наснаги, здоров'я, щоб всі біди пішли в 2013 році в небуття, а все добро, яке наступає в цьому новому році, прийшло для наших всіх українців. Слава Україні! Героям слава!
це не та Україна, але це та, яка зробить таку Україну, за яку я боровся. Я дуже радий, що Україна народила нове покоління борців за незалежність. Це молоде покоління, воно народилося в незалежній Україні. І воно проявилося, ну ось у кінці, в листопаді місяці цього року, воно проявилося як нова політична сила. Нова політична сила. Причому політична сила патріотична, бо вийшла з плакатами, з гаслами «Україна – це Європа». Ми на стороні правди, ми на стороні України. І на тому, що з боку Януковича, партії регіонів, ну, хай мільйон, хай півтора, а проти 43 мільйони. Ну, таке співвідношення, воно гарантує перемогу народу. Новий рік і Різдво я із дружиною проведу на Майдані. Я думаю, що це буде один із найприємніших свят новорічних і різдвяних. Свят. Настрій чудовий, перечуття саме хороші. Слава тобі, Господи Боже мій, що я дожив до того, що у нас Майдан нарешті знову, і зараз вже такий велетенський, велелюдний, що наша нація зрозуміла, що вона нація, що нам вже втрачати нічого, попереду наше світле українське майбутнє. Новий рік я зустрічаю на Майдані, ми ставимо різдвяний вертеп, покажемо на Новий рік його. Господь зглянувся, зробив чудо і приніс для нас Різдво на 31 грудня. Ми покажемо різдвяний вертеп. Ну, а Різдво вже теж будемо з вертепом їздити. Мені дуже приємно, що перший свій вертеп я зробив і поставив в Івано-Франківську. Це був фестиваль Карпаття. І далі з того року кожен рік робимо. І це раз буде так. Ну, ми би хотіли побажати в першу чергу здоров'я, великого здоров'я, безмежного щастя, кохання. Ну, щоб всі були щасливі, і ми все ж таки доборолися до цієї Європи. У нас все було добре. Всіх з Різдвом Христовим, наступаючим Новим роком. Мистецьке об'єднання «Остання барикада», яким я керую вже багато років, справді відповідає за музичну мистецьку частину Євромайдана. І у нас завжди було привітання. При прощанні. При прощанні ми казали такі слова, що до зустрічі на барикадах. І от тепер це прощання, воно стало реальністю. Ми реально зустрічаємо Новий рік на барикадах. Але я чітко знаю, що барикади – це не просто намети, мішки з піском, щити. Барикади – це в першу чергу люди. І тому мені страшенно приємно, що всі ті, хто з нами раніше працювали як у мистецьких чи громадсько-політичних проєктах, вони зараз не злякались, вони поруч тут. І концепцію музичного нового року, яку ми розпланували і зараз будемо задіяти, вона якраз барикадна. Тобто ми сказали, що не варто запрошувати якихось зірок, зірочок, які не розуміють дух Майдану. Майдан – це не фестиваль. Майдан – це не святкове просто дійство одноразове. Майдан – це, в першу чергу, рух опору. Це острів опору. І тому тут будуть виступати ті, хто поруч з нами цей місяць стояли пліч-о-пліч. Але окрім того, на щастя, це професійні і надзвичайно талановиті люди. Тому тут буде «Танок на Майдані Конга», тому тут буде «Таратак», тому тут буде «Бурмака» з гуртом, тому тут буде «Козак Сістем», «Лама». Ну, тобто всі ті, кого ви бачили протягом місяця на барикадах і не лише зі сцени, а ті, хто стояв зупиняючи «Беркут», хто підвозив якісь теплі речі чи теплий чай. Але окрім того, ще це не лише друзі барикади, друзі Майдана, а це найкраща двадцятка українських виконавців. Зараз відбувається дуже важливий і довготривалий процес роботи всієї такої активної частини суспільства, бо зараз почався процес, який називається солідарність, зараз почався процес консолідації інформаційного такого об'єднання всіх українців, бо насправді, якби перед нами стоїть зараз декілька серйозних задач, які потрібно вирішити для того, щоб все-таки Україна була тою країною, якою вона має бути, а не тою, якою вона ніяк не може залишити вже 20 років. Тобто, мені здається, що проблема в тому, що нам потрібно обов'язково
залишити на смітнику історії будь-який совдеп. Все, що з ним пов'язано. Система влади, партії, які пов'язані з совдепом. Весь цей мрачний бекграунд, який заважає Україні йти вперед. Перед нами стоїть велика робота. Саме головна наша задача, щоб кожен громадянин, який хоче справді змін в цій країні, не тільки про це думав і писав в інтернеті і розмовляв з друзями, а сам фактично був присутній на всіх цих подіях, тому що тільки всі разом, тільки діями ми зможемо змінити Україну. Чудовий настрій. Те, що ми переможемо, немає жодного сумніву. Коли переможемо, не буду передбачатися. Головне, що кожен день, кожна година, кожна хвилина на Майдані дає величезний сплеск і імпульс для нації. Тут нація росте, тут нація набирається духу, енергії і, до речі, фахових знань. Тому що ми тут не тільки революцію робимо, і край боронимо. Ми тут, от ще один наш земляк Юрій Ганущак читає лекції по економіці, по бюджету, по місцевому самоврядуванню. Кожного дня, щодня, і зі сцени, і тут. Ми тут щодня крутимо фільми про героїв України, співаємо повстанські пісні. Порівняно з Помаранчевим майданом, цей майдан надзвичайно більш різноманітний. Я особисто намагаюся, щоб сцена наша була якомога нижчою. Якщо ви помітили, тут немає терміну вже польові командири, бо польові командири це ті, що там, що в палатках, в наметах, що готують, що край боронять, барикади. Тут дуже багато тяглості поколінь. Ми згадуємо січових стрільців, ми згадуємо воїнів української армії, Галицької і Народної Республіки, воїнів УПА постійно, в тому числі завдяки нашим землякам прикарпатцям. Майдан – це в першу чергу символ боротьби, символ має бути і перемоги одночасно. Це є єдине місце, де карбується і де закаляється, гартується воля, наша національна воля і воля до перемоги, і де гартується наша перемога. І коли є Майдан, то є безпека для всіх тих людей, які вийшли на мирний спротив. Чому безпека? Тому що коли Майдан стоїть, то це означає, що будь-які речі, будь-які репресії, будь-які цивільні дії влади проти активістів Майдану, проти людей, які хочуть мирний спосіб змінити цю систему, вони всі приречені на провал, тому що це зразу стає доступом до публічності. І зразу ці всі події, ці всі зловживання можливі, які влада всі там планує, чи які можуть бути, завдяки тому, що Майдан є, вони зразу стають публічними. Адже сюди прикута увага всіх. Не спи, не спи, не спи. Вставай, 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 іди, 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 іди твори. Живе, живе, живе дух волі серед нас. Давно, давно, давно настав наш час. Я не один. Я не один, ти не одна, в наших серцях революція. Тремтіти не для нас, терпінню є межа у мріях. І думках революція. Вагатися не слід, стояти до кінця. В знедолених серцях революція. Yeah.
Шановні українці, дорогі прикарпатці та надвірнянці! У 2013 році ви здивували світ своїми манерами і поведінкою. Вільним духом великих людей. Вашою співучою душею. І світлом своїх сердець. Самопожертвою во ім'я усіх людей на землі. Ви показали себе громадянами своєї країни, європейцями нового типу. 2013 рік зробив нас незрівнянно кращими та добрішими. Так як ви себе показали на Майдані, це здивувало навіть нас самих. І у новому 2014 році все це треба закріпити. Бажаємо вам, шановні краяни, у новому році бути неймовірно благородними і шляхетними, добрими і мудрими, гордими і патріотичними, із унікальним почуттям української гідності. І як кажуть на Західній Україні, щоб не вдарила коняка, не дзьобнув гусак і не вкусила курка чи беркут. З новим роком! Слава Україні! Героям слава!